Ялинко, засвітись! Хай Новий рік принесе нам того очікуваний мир! Цьогорічна ялинка особлива, бережлива до природи, але не менш красива. Іграшки та вогні дарують новорічний настрій усім, хто поруч. Класно! Супер, дуже гарно. Нарешті поставили гарну ялинку. Ми задоволені. Ялинка супер. Дуже-дуже-дуже гарно. Все так святково, довкола вогні. Оці салюти, все так дуже-дуже... якось передсвятково. Попри неоднозначне ставлення до штучної ялинки спочатку, зараз жителі міста задоволені, вважають, добре, що вона таки штучна. Краще зробили, що поставили штучно, тому що минулого року була жива, був сильний вітер, вона впала. І з погляду збереження наших лісів, я думаю, що кращий варіант такий, як є зараз. І штучна ялинка жива має свої плюси. Так як жива ялинка швидше засохне, а штучна довше протримається, і вона не так може постраждати від вітру, від снігу. Вразили людей святкові вогні, проте у мерії каже, що це лише початок. Впродовж свят їх удосконалюватимуть. Скоро буде й обіцяна 3D-ілюмінація. Ми будемо ілюмінацію додавати, до нового року ще додамо 3D-ілюмінацію. Ми очікуємо цього року рекордну кількість туристів, які приїдуть до Івано-Франківська. По моїх найменших оцінках це буде вдвічі більше, ніж минулого року. Люди будуть їхати до нашого міста, ми повинні бути готові, ми повинні бути красиві. Задля цього ми відкрили оглядовий майданчик, освітили навіть на цій площі, дві будівлі вже є освічені. Готель Київ і одна проти. Тобто ми намагаємося, щоб місто ставало красивішим. Так само до Івано-Франківська приїхав Вифлеємський вогонь миру. Місцеві пластуни давали його всім охочим, які завітали на свято. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».